Ne voyam nitte, anatari tutte, oso kati nu. Yeah.
Мінському, ви ще там, ми ще не приїхали. Я міг сказати, що і привіт Лиман. Стало, що ми так не часто з вами бачимось. І сьогодні класний такий вечір буде. Вчора ми були так гарно в Луцьку сусідньому вашому, що Олекса навіть спочатку заплутався, де він є. Ну насправді ви знаєте, що Олекса Ярош вже майже півтора роки знаходиться на фронті, тому... Це не Галичина, але це теж Західна Україна, правда? Це теж наш дім. І ця Україна – це наш дім. Але сьогодні не привід сумувати, сьогодні привід качати гуцул метал, сьогодні в Сталевій горі. Тож відбуваємось.
Але хочеться почути голоси! Thank you.
Просто багато хто з людей думає, що зараз
ну, не такий час, щоб там відриватись, танцювати, робити, як кажуть, двіж там, якісь відпочивати і гуляти. Але я думаю, що сьогоднішній наш вечір покаже, що це не трошки не так, тому що, як ви знаєте, двоє з нашої групи зараз віддалися силам оборони України. Це Олекса Ярослав Шутиліст. Це що відбувається вже 22-го. Це для мене така моя гордість і честь. Я буду це повторювати сьогодні часто. Вибач, Олекса. Не чути нож! Сашко Лизюк зараз служить в НГУ Буревій в батальйоні «Гроза». Це наш турменеджер, наш менеджер, наш директор. Ми, нам без нього дуже важко, ми все так, все як можемо робимо. Коротше, всі займаємось, хтось адміністрацією, хтось чимось іншим, але наш хлоп уже там старший лейтенант НГУ, він десь там. Частину коштів ми передамо на підтримку саме батальйону «Гроза». Це буде пізніше трошки. Так, я хочу просто сказати дякую, що ви тут сьогодні, тому що це реальна підтримка нашої банди. І це підтримка, чим зможемо, тим допоможемо туди, на фронт. Дякую. Дякую. Як кажуть, так хтось бухає і відривається в дискотеки. Але тут в тилу теж відбуваються події, які скріплюють нас. І я думаю, що ми будемо ще більше підтримувати. Тому що ви розумієте, що війна закінчиться не скоро. І наскільки це буде довго тягнути, залежить від нас. Можливо, ми всі колись туди підемо. Але ми точно маємо постійно щось робити для того, щоб перемогти. Назар? Захар. Просто привітайте усього захисника. Ну що, можливо далі? Ми ще про це поговоримо. Трошки духи з Прикарпаття. We'll be right back.
Кравчука. Не пиляй, не пиляй, не пиляй, то шо? Ты сячи, ты чё?
про флору і фауну українську, про Карпати, про не рубай Карпати, не стріляй тварин. А тих, що там на сході, то навіть не тварини. Тварини – це чудові створіння. Тваринами не можна їх називати, цих уїбанів. Я вчора казав Луцьку, Луцьк – це Волинь, а Волинь – це місце, де починалось УПА. І ми будемо, я точно знаю, що ми будемо боротись до кінця. Що б там не було з нашою країною, ми будемо боротись до кінця. І ніколи більше нога Кацапа не ступить на нашу лейку, правда? Yeah!
завтра прийде осінь. Плюється дощ твоє волосся, зашелестить твої долоні. Сержант ЗСУ Олекса Яруш на вокалі. Честь і гідність маю. Слава Україні! Слава нації! Слава ЗСУ! Зараз ще три слова про наших хлопців, дівчат, які зараз боронять нашу країну. Часи так званого АТО, які насправді ті часи були вже війною параші з нами. Ми написали пісню, яка називається «Чекати буду». Вона була про те, що ми чекаємо наших бійців, бо більшість нас була тут, а трішки тих, напевно, як правильно сказати, людей, які найбільше відчували тоді загрозу зі сторони параші, вони вже були там, воювали, клали своє життя. І часто вспливала статистика, така, знаєте, новини там, сьогодні загинуло 20, потім 10. Якісь цифри були, цифри. І я написав пару слів, я написав, що раз, два, три, в мене цифри не знаки, а літери наших імен на жетон. Що це, як зараз часто можна побачити, пишуть, кожна людина вмирає цілий всесвіт. Тому що це кожна душа, кожна сім'я лишається. Людей забирає війна, забирає наш ворог. Ви не чути, так? І ця пісня була саме про те, чекати буду, вона про те, що ми чекали з перемогою наших бійців. Але зараз настали такі часи, що не можна просто сказати, я буду чекати, я буду чекати. Ми маємо щось робити. Якщо треба, ми підемо воювати, якщо треба, ми будемо допомагати, чим можемо. Хто старенький буде подавати патрони, хто молодий рити окопи. Але ми не здамося і точно переможемо, правда? А чекати ми будемо тільки перемоги. І робити її всіми своїми силами. Але пісню зараз хочеться вам зіграти в такому вигляді, як вона була, окей? Дякую. Я думаю, що тут не один захисник сьогодні знаходиться. Так? Я думаю, що є такі в залі дівчата і хлопці, які воюють, воювали. І ця пісня для вас, друзі.
друзі, тепер ми будемо робити аукціон. Ярко Себоло, наш ковтельєрник, зараз нас трошки повеселить. А ще ми зробимо добру справу і назбираємо трошки коштів для батальйону «Гроза». Поки знайдеш той мікрофон. Дороге Рівне, вітаю вас! Що ви мене так соромите? Я сам з Блинова, з Рівненської області. Алло! Не позвольте мене. Рівне! Добре, тишина, тишина повніша. Тихо, не балакайте. На три. Ви мені показуєте, як Рівне звучить, окей? Я питаю, окей? Добре, тишина. Один, два, три. Повна тиша! Повна тиша і одним, як моноліт, як українська нація, цвіт нації, мені зараз відповідаєте. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Все ворога! Україна! Боже все! Путін? Ворога! Мені подобається, ви тепер готові кричати ставки. Тож, перший лот. Руслан, це в нас є тубус, львівські художники його розмалювали, воно, ви поняли, кого воно відправило на той благословений їхній світ пекельний, я зараз покажу це. Прошу трохи світла в зал, максимально скільки можна дати, будь ласка, світлооператор. Зараз десь проснеться. Дивіться, тубус максимально крутий, він точно спрацював прекрасно, забрав пару російських душ, називаємо це так. Хоч вони на то не здатні. Цей лот стартує з 1000 гривень. Тож, що? Півтори? Чекай. Півтори, так? Добре, тут щось? Дві? 2000 гривень є. Хто запропонує 3 або 2500? 3. Прекрасно, я вас люблю. Хто запропонує, може, 3500 або 4, або зразу навіть 5? Шановне панство, включаємося. Ці гроші підуть на знищення мозку. Ви зрозуміли, ко? 4. А що п'єш? Молодець. 4000 гривень. Шановні, поаплодуємо. Давайте включайтесь. Так. Гальом. Лівого плану. Хтось пропонує 5000? Так, не бачу. Хто ти, назвися? Шановне панство, Богдану, аплодисменти! 5000 на кого? Чоловіче, зараз нагріється і тупус. Да, все правильно. І буде тобі щастя. Дивіться, як мій один знайомий казав, якщо у вас після війни не буде щось такого вдома, ви не працювали на самі знаєте якому фронті. Тому Богдан реанімується і, мабуть, вже 2 штуки має. Хто запропонує 6000 гривень? 6? Серйозно? Як тебе величати? Аплодисменти Олені! Аплодисменти Олені! Ні, ну панце, серйозно, 6000 гривень, аплодисменти Олені! Раза тяжке. Добре, 6000 є. 7000 буде? Давайте чесно. 7? Даєш 10? Десять тисяч гривень. Назвися, чоловічку. Марко, я сьогодні буду згадувати тебе перед сном в кращих традиціях і зайду до церкви, поставлю свій. Прошу? Без проблем. Ми гроші забираємо моментально, відправляємо зразу на грузу. Так, Маркові 10 тисяч гривень він дає нам, аплодисменти дати. Це солідна сума. Ці гроші підуть на знищення тих самих. Навіть не хочеться собі відкрутити рота. Добре. Хороша пропозиція, тому я починаю. 10 тисяч для Марка. Раз. Я зніму наушники, щоб нормально чути. 10 тисяч гривень. Два. 11. 12. Добре, 12 тисяч є. Окей.
12 000 раз. 12 000. 13 000. Аплодисменти. Мені подобається. Мені подобається це. Це тільки перший лот, а в нас вже такий успіх. 13 000. Вільно, я ж не плутаю, да? Все супер, клас. Тож зараз ще назву 15 такий. Я то не буду, але заплачу. Добре, 15. Бачите, вже обмовляюсь. 13 000. Раз. 13 000. Два. 13 000 продано! Аплодисменти, перший лот, 13 000. Це гарний старт, мені дуже подобається. Так, Руслане, ходи сюди, я тобі покажу того чоловічка, хай він підійде до тебе, там на карту буде, так? Руслан буде з цієї сторони, він до тебе підійде. Ти чекай так, він зараз тобі винесе тубуса, і я вину. Ага, в мене вже є наступний лот. Ага, зрозумів. О, в нас цей лот вчора пішов за цю ж суму, що тубус, так що тут автоматично зразу можна. Дивіться, це календар гурту «Карма» на 2024 рік. Художниця Анна Старчик. Це мальовано було кавою. Я зараз трошки ближче піднесу. Власне, це ручна робота. Ви отримаєте автографи всіх гуртів і ексклюзивно. Ну, це лімітована версія, якщо що. У нас все лімітовано. Тому я показую, ви думайте, ми стартуємо зразу з 5 000, якщо що. Готові? Добре, я зараз показую. Обдумайте, обдивляйте свої гаманці, електронні гаманці. Просіть друзів, щоб вам поскидали. І ну, як будемо працювати, ну, бо ж ми ж тримаємо тут той фронт, як та грьобана друга, чи називаєтеся, господи. Приїхали хлопці з, як то кажуть, Олекса приїхав з Лиману, поклав позавчора кулемет і вже тут співає для вас. А сьогодні ми розіграємо цей прекрасний календар. Тож, 5 000, перша ставка. Хто дає 5 000? Піднімайте. 5 000? Щастя тобі, радість, аплодисменти. Ну, це зразу гарний старт. Добре, хто запропонує 5 500? 6. Є у нас такі люди? То серйозно, так от просто 5 000 зразу забирає? Тож не серйозно. Давайте трошки потурбуємося, повеселимося. Панство, включаємося. О, бачу, вже трошки хтось десь його підпив, все буде прекрасно. Так, 5 000 є. Ще раз? 6 000, все правильно? Прекрасно. Аплодисменти панові на балконі. Ну, мені подобається це все. Ви гарний темп набираєте. 6 000 гривень є. Хто запропонує 7 або 6 500, а краще 8 одразу? 6 000 раз. Шановне панство, ці гроші підуть на... Що? 7? О, господі. Аплодисменти, 7 000 гривень. Мені подобається, ви... Приємно бути в себе вдома і казати, я зібрав стільки бабла зі своїх друзів, і ми знищили ніфіга собі русні. Клас. 7 000. Аплодисменти, будь ласка, ще раз. Хто запропонує 8 000? Я показую чогось якось на... А, ну все правильно, 8, типу, а там 5, а тут 8, все правильно. Хто запропонує 8 000? Так. Не бачу, не бачу, не бачу. Можливо тут, ясно. І яка у нас? Забираєш? Добре, 7 000. 7 000 раз. 7 000 два. 8. 8? Вау. 8 000 гривень. Аплодисменти. Товариство, аплодуйте самі собі. Ви працюєте на перемогу. Ви працюєте, відпочиваєте, отримуєте класні емоції, вкладаєте гроші те, щоб ну, хлопці наші вернулися додому, дівчата вернулися додому. І ви максимально тої... Нелоти знищили. Тому 8 000 тому панові. Аплодисменти дайте йому, бурхливі. Хай відчує цей смак. Клас. 8 000 гривень є. Добре. Хто запропонує 9 000? Бігом. Щоб я не рахував лишній раз. І так позадихали, чекають. Ну може ти почнеш, а так... 9? 9 000 гривень. Чо так тихо? 9 000! Чоловічко, ти
пам'ятаєш, що відбувається? Просто от глянь. От ручна робота. Календар. Так, там, здається, буде зараз контрнаступ з грошима. Зараз буде десятка, я відчуваю. Так, перевіряємо банки. Так, на якій ми собі зупинились, нагадайте? 9 тисяч гривень. Катастрофа. Люблю таке. 9 тисяч гривень. Раз. 9 тисяч гривень. Два. 9 тисяч гривень. Три. Продано! Підходьте Руслана. Він зараз... Це пам'ятаю. Я як прийшов на репетиційну базу, ті, хто ззаду мене стоять, це вже бачать. Це теж сам, це вже картина, максимально картина, яка тільки є, жива, оригінал, і більше такого не повторюється. Це наш Олекса. Наш Олекса. Шановне панство, це наш Олекса, він воює. Він молодець, він знищив трохи русні. Дуже в'ялі аплодисменти. Дайте мені доброго шуму. Гриміть гарлянки. Це Олекса Ярош. Я автоматично стартую з 5 тисяч, а то й навіть краще з 10. Бо тому, що це єдина неповторна річ. Будуть автографи всіх учасників гурту. Можливо, навіть попросив звукорежисерів, хай доєднуються, бо вони теж ще мало роботу роблять. Ці гроші, я нагадую, вони підуть на грозу нашу, там служить наш менеджер, і ми для нього і для його хлопців збираємо, щоб він повернувся, і ми більше фестивалили і розносили гуцульський метал, йолки-палки, українське найкраще. Я ж правильно кажу? Я ж правильно кажу? Супер! 10 тисяч гривень. Перший стартуємо з 10. Хто готовий запропонувати? Обдумайте, обдивіться свої гаманці. Так, я ще вам ще раз покажу. І слухаю ваші ставки. 10 тисяч. І? Не бачу. 10, так? Прекрасно. 10 тисяч. Аплодисменти. Клас. Хтось запропонує 11 тисяч. Я вас слухаю. Покажи хлопцям, хай там подивляться, як нас люблять наших захисників, а не ото, що там розказують, а по всяких інтернетах, отакі люди розказують, що наші захисники щось там оце вигадують. Вони найкраще в нашому житті і нас бережуть, і ми можемо їм подякувати за сьогоднішній вечір. Я думаю, що ми можемо спокійно зібрати зараз ще, дозбирати 15 тисяч, а то навіть більше. Тому 10 тисяч є. Хто запропонує 11, 12, 13, 15? Хто? Слухаю. Я багато балакаю, ви мені махайте, бо я ваш мушу забувати, щоб ви щось слухали. Так, 10 тисяч. Ще раз аплодисменти пану. Прекрасно. 10 тисяч. Раз. 10 тисяч. Два. Хто не буде? Ну окей, я зрозумів, що ви чекаєте останнього лоту. 10 тисяч. Три. Продано. Підходьте до кінця, до з моєї сторони сцена. Тут Руслан вас зустріне, побачите його з стін. Руслан, бери. Ох. А тепер наступний лот. Я трошки, як то кажуть, перед історією розкажу. Цей лот ми у Львові продали, увага, за 80 тисяч. Ага. У Івано-Франківську ми продали цей лот за 60 тисяч. Вчора у Луцьку ми продали його за 22 тисячі. Тож, шановне панство, Рівне, дайте шуму, розкачайте свої гарлянки. Як казав шанобливий наш, я думаю, ви знаєте нашого ведучого фестивального м'ячика. Знаєте такого? Клас. Як
він казав, каже, там тубус, якісь там флаєра, якісь там календарчик і ще щось. А є така штука, як емоції, а їх ніколи так не можна взяти. Їх хочеться відчути максимально. Це лот. Ви матимете можливість вийти на сцену і заспівати пісню на Прикарпатті з усіма хлопцями. Тож, цей лот автоматично, так само, як і останній, стартує з 10 тисяч гривень. Тож, ще раз роздивляйтеся свої гаманці електронні, там паперові, якщо що. Але я думаю, що сьогодні більше електронні. Дивіться, зараз я перевіряю вашу платоспроможність. Якщо щось буде мінятися, а краще, щоб не мінялося. Тому, перша ставка. Хто готовий заплатити 10 тисяч гривень за виступ з гуртом «Карна», на який ви сьогодні прийшли? Дайте шуму. І хто цей щасливчик буде? Хто готовий заплатити 10 тисяч гривень, щоб вийти на сцену, заспівати «Паті на Прикарпатті»? З чортами тими, хай мені грець. Прекрасними чортами. Я, здається, щось там бачу, пахаю. Чи то мені здається? А, то ви мені просто пахаєте. Ну, привіт. Я вас радий бачити. Так, 10 тисяч гривень. Вийти на сцену, заспівати з хлопцями пісню «Паті на Прикарпатті». Я що, вже з вас витягнув всі гроші? Не вірю. Ці гроші йдуть на знищення Росії. Що ще може бути прекрасніше? Ви будете бачити прекрасну статистику і ще будете знати, куди вони ті гроші пішли. Бо хлопці дають цю повністю звітність. І 10 тисяч гривень. Хто запропонує? Що, серйозно? Хлопці, не позорте. Дівчата, не позортесь. Давайте. Ще раз остання пропозиція. 10 тисяч гривень. Є. 10. Супер. Люблю. Клас. Неймовірні емоції. Окей. Аплодисменти для панянки. 10 тисяч. Дайте шуму. Ну, серйозно. Ви не знаєте, що ви кричаєте. На цій сцені дуже качово. Те, що я зараз бачу, вона побачить і буде розрив. Окей. 10 тисяч гривень. Раз. Є інший варіант. Хто ще запропонує 10 тисяч гривень і може вийти другим на сцену? Хто ще хоче купити квиточок собі за 10 тисяч гривень, заспівати «Паті на Прикарпатті» з хлопцями, з культовими музикантами гуцулами, які роздають гуцульського металу? Є ще хтось, що має десятку? То в нас сьогодні соло буде, да? Ладно, я так і знав, що мене десь трохи рівне підкосить. Окей, 10 тисяч гривень – раз. 10 тисяч гривень – два. Ти гроші маєш? Добре, а то вже я так щось розігнався, так реакція дуже цікава. Що, ніхто не буде нічого пропонувати, навіть не хоче вийти? Добре, 10 тисяч гривень. Три. Продано. Підходь до нас. Тобі Руслан розкаже, коли виходити на сцену. І залишиш свої кошти на благо наших захисників. Шановне панство, підтягуйтеся зі своїм, допивайте свої келихи, докурюйте свої цигарки, хто там на вулиці. Підтягуйтесь, ми будемо зараз дороздавати максимально гуцульського металу. Ми підготували гарнесеньку програму. Хлопці вже перепочили, підзаправилися, звільнили свої нутра, як то кажуть. Ви готові? Ні, ви не готові. Не позорте мене. Ви готові? Ага, Павло вже дає про себе знати, я вже його дістав, я таки поняв. Добре, для Павла і для хлопців, чорти тих волохатих, дайте шуму, рівне! Кому треба директор по продажу? Менеджер по продажу у нас. Дивився. Класс.
Доброго вечора вам, Ігор. Гурт «Карна» на сцені сьогодні для вас грає. Що, добре, трошки тут паті? Для мене, я не знаю, як ви, але для мене Рівниця теж вони. І це вже розходиться сепаратизмом. А як називається правильно? Полісся? Ні, Полісся там, де вже ліс, там вже зверху. А Рівне ні. Рівненська область, я вірю, що ділиться на Полісся. Але мені здається, що Рівне все-таки це Волинь, ні? Тут уже розбігаються руки наші. Але це не важливо, тому що зараз буде гуцульський аркан з Прикарпаття. Може, ви вже знаєте, що треба робити? Ставати до кола, плече до плечі, рука до руки, голова до голови, аби зробити файний гуцульський аркан. Хто не знає, зараз навчиться. А хто не танцює, той, будь ласка, зніміть нам класний сторіс зверху. Тут стільки дівчат, хлопців зверху. Весерова, більше, ширше коло! Знімайте сторіс, викладайте з тегом Карна, і ми вас репостимо, кого зможемо. І взагалі ви зробите так, щоб більше людей було на наших концертах і танцювали з нами такий чудовий танець з гуцульським. Але я прошу не робити слем поки що, просто крутити аркан, окей? Гуцульський аркан, ready, go, Рівне! Yeah.
Більше стафу стає. Тут барабан забере з собою. Тому це ми люди прості. Ти малий барабан, так. А що там за пісня? Окей. Погнали, Прометея! Сильний космос між нами, ти пандора.
Зараз віддихатися, тому що кишенько розливаємо нову. Ми зняли кліп, але у нас такий є хуліган Віктор Скуратовський, наш кліпмейкер, який всі наші шедеври зняв. Бачили наші кліпи? Я вважаю, що Віктор Скуратовський – це один з геніїв українців зараз, сучасності. Я вам так скажу. Одна концепція, яку ви бачите в нашій банді, це Віктор Скуратовський. Тому що він побачив ще одну, так би, 3D, може 4D проекцію нашої групи, і він дуже крутий чувак. І ми чекаємо новий кліп, який ми зняли разом ще зимою минулою, і скоро він вийде. А зараз попросимо, давайте, Вітя, де кліп? Всі разом. Вітя, де кліп? Класна пісня, так? Вітя, де кліп? Коротше, пісня називається «Прошу пана до Змареки». На неї скоро вийде кліп, бо Вітя вже ж почув нас, правда? Прикарпаття разом з нами. Зараз буде крутіше, Патю! На Прикарпаття у Рівному!
ярко розкажи, бо я не чув, що там відбувалось. Є заможний... Біжить, біжить, вона вертає, просто біжить з цього, з балкончика. Випустіть що... її. Я її бачу, вона тут поглядом молодець. Це вона, це вже плюс. Спускається. Вона тут спускається, нас... перший прохід, вона вже в нас на землі. Іде, махає ручку на аплодисменти, що вона не пасла. Я чуть не забув, я звик, що у нас завжди було четверо, деколи п'ятеро, а тут вже шість, всі волосаті, бородаті. Хоч одна дівчина сидить. Слава. Мої діти виросли нарешті. Слава тобі, Аллах. Іди до нас. Є. Боже мій. Яка краса сьогодні на сцені. Не дуже дорого. Ну, дивись, по-перше, це задоволення з нами і нам задоволення. По-друге, це реальна допомога нашим бійцям. А хто не має бабла, то що? Працюйте. Він заробляєте гроші, наступний концерт приходите і заспіваєте. А можна ще пару слів? Я просто забув представитися наших синів. Олекса Яриш. Друг Карло, друг Карло. Ми з ним з 1997 року знайомі. Це людина, частина мого серця і серце нашої банди, я називаю завжди, не знаю, чи групи нашого гурту, ансамблю гуцульського нашого Карла. Олекса Яриш, сержант. Дякую. Це тепер зброя. Оце тепер зброя. Вона інша, але так само якісніша. Я зроблена живими, все ж завгодно. Я просто вокал, я чую у себе в ухах постійно його цей хрипатий тембр. Просто я трошки це. Всі спогади, всі ці роки, записи, альбоми, пісні, емоції, ваші очі, ваші емоції. Це не передати поки що так просто через мікрофон. Павло Корсун. Чувак, який грає на бас-гітарі в нашій групі, а також ви могли його бачити в групі Ніагара, дуже чудовий львівський бенд. Це дуже чудові хлопці, дівчата. Дуже дівчина на вокалі, прекрасна група. Ну і просто класний пацан. Павло Корсун. Трошки позаду ярко все було, ваш земля. Готово, маленько було стопити. Витягнули недавно його до себе на один концерт у Львові, подивились, такий класний пацик, так лупашить на лірі, що треба його брати, по-моєму, назавжди. Я не знаю, а що ви скажете? Ярко себе, Лаліра, крутий пацан. Дмитро Сматров. Сматров Дмитров. Він же... Діма Кричев. Він же теж раз капав. Просто класна людина. Офігітельний музикант. Лякає на всьому, що тільки здає якийсь звук. Ви могли бачити його в хардкіз. Групі такі, знаєте такий? Це та людина, яка в масці довгі роки там лавала, вибирала. Це він. Це та таємна людина, бачите, розказую вам, розповідаю всім. Я маю право. Ну, а ми з вами можемо! Там ззаду наш самий молодий учасник. Як його звати, до речі? Олег Олександрович Білоус. Якщо чесно, мені 44, а йому стільки, що соромно голос сказати навіть. Але він виглядає, по-моєму, молодше за нас. Ні? Ще я не хочу виходити сьогодні в шортиках прийшов. Подивіться, ну ще раз, ну, покажи це. Thank you.
Ти просто душа і серце нашого колективу, ансамблю «Гоцул Метал Карбон». Я Влад Ярун, я багато говорю, гітара. Просто я спеціально, щоб вони про мене не говорили, я тут причин говорю. Влад Ярун! Дивись, сьогодні у нас на танцях і на вокалі. Як вас? Катя. Звати? Аня? Катя. Катя. Катерина, просто вуха тут. Сьогодні тут це автопатія буде у нього. Я ти кажеш там.
У тебе є там басейн? Щось є? Дубинський район, у нього є Тараканівський порт. Якщо басейн наш, то я не маю. Тому що, якщо нема басейна, ми викупаємо самі, правда? Викупаємо Чорне море. Там є. Ну що, викопаємо Чорне море разом, ні? Thank you.
ліпших, з тих кращих вечорів, які запам'ятовуються, правда? Просто неймовірно, що коли ми телефони запалили, то хочеться тепер робити завжди і повторювати. Я точно знаю, що цей вечір запам'ятається вам надто довго дуже. Ти ж собою згадати пісню. Ну що ви, як? Там вже так все складно. Ну що, погнали? Я кожен
коханих, ближніх. Оце нас відрізняє від підерів. До речі, я хотів сказати, це дуже важливо. Можна спіч? Короткий. Бо потім скажуть, що я перетворюю на політичну агітацію. Але реально, я вважаю, що не маємо ми права ми називати їх орками, там, всякими іншими словами. Вони є русня, росіяни. Росіяни. Вони потім скажуть. Побачите, вони потім скажуть, та це були путінці, це були не ми, якісь там підери, якісь там тварини, орки, собаки, всі. Але вони заникаються за тим, розумієте? Це були росіяни, русські. Русські є, блядь! Це вони. Запам'ятайтеся, тримайтеся голову назавжди. Це були русські. Вони потім скажуть, ні, там якісь там. Вони підміняють, завжди підміняють поняття. Вони навіть назвали себе Росію. Вони завжди міняють. Запам'ятайте цей текст, це були русські, росіяни, русня. Ніякі не орки. Орки це якісь міфічні істоти, а це живе все. На жаль, на... Сорі за такий ліричний. Так, це у нас там в кліпі якраз показані. Вітя Скоротовський. Вітя, до речі, де кліп? Вітя, де кліп? Вітя де кліп, це знаєш як це? Франсуа де Вітя де кліп. Ні, це його прізвище не було. Вітя де кліп. Французькою мовою. Вітя де кліп. Коротше, у нас в пісні «Добрий вечір», а вечір сьогодні у нас дуже добрий. Якщо було стільки національних героїв України, яких, ну чесно, я навіть сам не знав. Вони люди питають десь на трансляціях, на всьому, а хто це у вас там в кліпі? Виявляється, в Україні було стільки людей, які зробили для нас. Ну зробили для нас те, що ми зараз тут є. А ми навіть про них не знали. Я хочу, щоб вони всі пам'ятали, що вони українці. Що є трьома вже людей тих, які дали нам можливість бути тут, давати наші пісні. Співати, танцювати. Зараз багато хто з хлопців, дівчат там зараз теж дає нам цю можливість. Але просто знаєте, у нас дуже велика, глибока історія. Ніколи не треба її забувати. А треба її вивчати і передавати майбутнім наступним поколінням. І пісня «Добрий вечір», вона насправді дуже-дуже-дуже про це. А знаєте, чому ми завжди починаємо пісню? Точніше, закінчуємо «Добрий вечір», тому що тільки все починається, тому що Україна тільки розповідає, повірте. Настане добрий вечір. Ні, вечір кліп казали, по-любому пацану буде з нею починати «Добрий вечір» і «Добрий вечір». Насправді «Добрий вечір» тільки починається, Україна живе. Дякую вам, і ми разом з нею живемо.